Сьогодні власне вами буде проходити навчання по нашій методичці, яку розробила Асоціація міст України. В аналітичному центрі розроблено ряд методичних рекомендацій з різних напрямків, в тому числі з освіти. Я ознайомлюсь її змістом. Також ми сьогодні поговоримо про співробітництво громад. У нас запрошені дві громади, які розкажуть про свій досвід, свій позитивний і негативний, можливо, якісь моменти, можливо, алгоритми. І ви зможете так само застосовувати ці інструменти. Планується, що підключиться Володимир Божинський з Міністерства освіти і науки України, однак зараз він повідомив, що трохи затримується, якраз відкриває інший захід, але підключиться до нас трошечки пізніше. Тому ще 2 хвилини і починаємо. Що ж, шановні колеги, починаємо наш захід. Трошечки переробимо його послідовність виступів наших співдоповідачів. Тому хочу запросити до слова Ольгу Петрівну Тищенко з Мільницької селищної громади з доповіддю про те, зі своїм виступом про співробітництво громад. Ви нас чуєте, пані Ольга? Чую добре. Так, ми вас чуємо. Доброго дня. Можна, да, вже? Прошу, прошу. Доброго дня, шановні учасники заходу. На початку хочу наголосити, що я не є спеціалістом у галузі освіти. Моя основна задача у цій сфері була організація самого співробітництва з іншими громадами відповідно до закону про співробітництво громад та відповідно до положення про громадські слухання. Хочу зазначити, що громада наша утворилася у 2019 році у районному центрі. І з 1 січня 2020 року до комунальної власності нашої громади перейшов 21 заклад колишньої спільної власності територіальних громад сіл, селищ, району. І ці заклади обслуговують мешканців і інших сусідніх громад. І тому ми почали ще в кінці 2019 року процедуру про співробітництво громад із сусідніми Комишзорянською громадою, Смирновською громадою та Новоукраїнською, які входили до складу колишнього Більмацького району. До процедури згідно закону про співробітництво громад і укладення договору повинна вона була закінчитися до початку року, щоб з нового бюджетного року ці договори запрацювали. За результатами роботи ми уклали на кінець 2019 року, у нас було укладено 10 договорів,
про договорів про співробітництво у формі спільного фінансування утримання 10 комунальних установ та закладів нашої селищної ради, із яких 6 в галузі освіта. Ці договори були укладені терміном на 1 рік, і вони припинили свою дію у кінці 2020 року у зв'язку із досягненням цілей співробітництва. Таку ж процедуру ми провели і вже у 2020 році для того, щоб договори запрацювали у 2021 році. На сьогодні у нас укладені 7 договорів про співробітництво, так як деякі у нас установи були реорганізовані. Наприклад, дитяча музична школа і художня школа, на сьогодні це комунальний заклад школа мистецтв. Також у нас укладені 2 договори, ініціаторами яких є сусідні громади по підвезенню дітей до шкіл сусідніх громад. У нас є села, які так історично склалося, село Більманка, дітки під'їжджають до Олексіївської школи, це Смірновська громада. Ініціатором цього співробітництва була Смірновська громада. Ми компенсуємо за цим договором кошти за підвезення, харчування діток, ну такий розрахунок за умовами договору. І інша громада, це в нас Коміжзорянська, ми фінансуємо підвезення, компенсуємо підвезення дітей до Коміжзорянської школи, там по цьому договору лише за підвезення, тобто за на бензин автобуса. Ну це по розрахунку. Ну це так коротко. По кожному, як кожна процедура по договору, підготовку договору про співробітництво в нас здійснювалося відповідно до закону. Тобто був підготовлений календарний план, і згідно якого ми поетапно всі процедурні етапи проходили. Тобто співробітництво воно розпочинається з ініціативи. Ініціатива це вноситься розпорядженням, ну, в нашому випадку розпорядженням селищного голови. І ця ініціатива, вона представляє на підставі попередніх висновків виконавчого комітету стосовно відповідності інтересам та потребам територіальної громади. Більманська селищна рада приймає рішення про надання згоди на організацію співробітництва, і це рішення і пропозиція про початок переговорів направляється сусіднім громадам, суб'єктам співробітництва. Далі сільські ради, які отримали пропозицію згідно закону, вони проводять громадське обговорення пропозиції нашої про початок переговорів. І за результатами громадського обговорення приймають рішення сесії або про надання згоди, або про відмову та делегування представників до комісії. Якщо надано згоду, то спільним розпорядженням усіх сільських голів чи селищних голів, які є суб'єктами співробітництва, приймається спільне розпорядження про утворення комісії з підготовки проєкту договорів про співробітництво. Далі комісія затверджена, займається підготовкою проєкту договорів про співробітництво. По кожному окремому закладу у нас відбувалося окреме засідання комісії, на які запрошували директорів комунальних закладів і фінансові органи, тобто всіх спеціалістів, які, ну, повинні бути задіяні в розрахунках. Тобто до кожного договору був індивідуальний підхід, так як, ну, кожна установа по різному ж у нас і фінансується. І далі, коли комісія вже підготовила проекти договорів, то проводиться громадське обговорення цих проєктів договорів по кожній громаді, так як там, де ми ініціаторами, і точно так, як і другі суб'єкти співробітництва. Тільки за результатами обговорення проєктів договорів про співробітництво приймається рішення сесії, знову ж кожної ради окремо, про схвалення проєкту договору про співробітництво. Далі голови укладають договір про співробітництво. Примірників договорів, скільки суб'єктів співробітництва, і плюс один для передачі до внесення реєстру про співробітництво територіальних громад до міністерства.
По закону ці договори в нас вони були укладені до кінця року і з 1 січня набрали чинності. Якщо які є питання, або може я так сумбурно, так що, будь ласка, я можу окремо доповісти. Я хочу сказати, що цей інструмент дуже хороший і потрібно, щоб більше громад ним могли скористатися, оскільки ми знаємо, які у нас фінансові проблеми в утриманні закладів освіти, особливо в закладах позашкільної освіти. Тому я прошу, хто ще не скористався таким, насправді їх всього трохи більше 100 договорів в цьому реєстрі по освіті. І залучайтеся і запитайте, які у вас є запитання, громада зможе з вами поділитися. Давайте я почну з запитання. Ви говорили, що проводите розрахунок. Що є підставами для розрахунку? Значить, обсяг розрахунку розраховується потреба для фінансування установи на рік. І далі обсяг кожної сторони обраховується відповідно у відсотках пропорційно до річної потреби в коштах на утримання об'єкту. Наприклад, якщо у нас от Більмацький центр творчості дітей та юнацтва. Повна потреба в нас складає 833 тисячі, всього 308 учнів. Із них от Більмацька громада, наші дітки, 302 учні відвідують, що складає 98%, Комерзорянська 6 діток і Смирновська на сьогодні 0, тобто немає дітей. Відповідно, розраховується повна потреба пропорційно до учнів, які відвідують цей заклад. Розрахунок іде від кожної громади станом на 1 вересня року, що передує плановому. Тобто складається розрахунок і якщо якісь є зміни, то це поточні зміни, вони вносяться до розрахунку, якщо там дітки або додавалися, або навпаки їх менше. Дякую, зрозуміло. Тобто пропорційно до кількості дітей. Да. Хто може ще хоче запитати, які у вас є запитання? Скажіть, які є застереження? Від чого треба, якщо, наприклад, не ви є ініціатором, а хтось інший, якась інша громада? Які є застереження, щоб ви хотіли донести до інших, хто не скористався, ще не скористався цим інструментом? На що треба звернути увагу? Ну, я вважаю, що цей інструмент він дуже дієвий. Але у нас, наприклад, на сьогодні от склалася ситуація по договору, як я вже говорила, по підвезенню дітей, да, із села Більманка до Олексіївської загальноосвітньої школи. По розрахунку на сьогодні в нас по договору загальна сума коштів, яку ми компенсуємо, 290 тисяч гривень. Да, 23 дитини підвозиться в Олексіївську школу. Коли на початку опрацьовували це питання, мали бажання громада і є можливість підвозити до своєї школи, до центральної садиби, але до Олексіївської школи 16 кілометрів, до нашої 30. І всі дітки, ну так історично склалося, вони туди їздили. На сьогодні вже ж коли формується бюджет на наступний рік. Громада Смирновська подала пропозиції і на сьогодні вже розрахунок по цьому договору складає 490 тисяч. На сьогодні ну, це не є економічно обґрунтованим в плані використання бюджетних коштів, так як прораховано, що підвезення цих дітей до нашої школи буде це десь около 200 тисяч гривень, і плюс це ж освітня субвенція, яка буде ну, в цьому році 500 тисяч десь близько іде в Олексіївську школу, то якщо дітки будуть їздити до нашої школи, це плюс субвенція і плюс же ж, ну, з економія коштів по підвезенню. На сьогодні це питання економічно доведено, що вигодніше вести нам дітей в нашу школу, але тут політичне питання більше. Ну, батьки, учні, тобто тут треба вести діалог, у нас ще є час, і я думаю, що будемо працювати ну, в цьому плані. Оце застереження в тому, що
можуть змінюватися навіть не умови, а от фінансові розрахунки. І Смирновської громадою, ми не могли дійти до згоди. Тобто, якщо 490 тисяч, то ми не міняємо, це наша остаточна. Оце отак, тому що в кожному при формуванні обговоренні в компроміс треба ж знайти, аби цей договір запрацював. Оце отак. Зрозуміло. Тобто у вас помінялися умови, і тепер треба батьків залучати до обговорення, щоб вони перевели, і це було безвідповідально. Так, коли на початку формувалися перші договори, і були при обговоренні договорів, були присутні у нас і батьки із Більманки. На той час вони наголошували, настаювали все-таки, щоб діти їздили до Олексіївської школи. Ну на сьогодні просто треба вже буде доказувати. Ну тобто, це вже робота з людьми. Я зрозуміла. Я хотіла, щоб ви ще раз сказали, що у вас договори по освіті, але які саме? Ви говорите, що у вас багато з позашкілля. Розкажіть, чому ви саме з позашкілля теж взяли інструменти позашкілля? У нас із позашкільної освіти це комунальний заклад Більмацький центр творчості дітей та юнацтва, Більмацька дитячо-юнацька спортивна школа, Більмацька дитяча школа мистецтв, комунальна установа інклюзивно-ресурсний центр і комунальна установа фінансово-господарська група централізованого обслуговування закладів та установ освіти, культури та спорту. Це заклади, які відвідують. Фінансово-господарська група, це ми розуміємо, це централізована бухгалтерія. А всі ті, що раніше перечислені, це де дітки відвідують із других громад. І так було, так як ми в райцентрі, так і було до цього, і на сьогодні все так і залишилося. Тільки тепер ми по співпраці фінансуємо ці установи. Я зрозуміла, дуже вам дякую. Якщо є ще запитання, можете мати таку можливість, задавайте. Би хотів. Прошу не чути. Не чути. Це так? Не чути, ще раз почути. О, вже чути. Чути, так? Да? Підвозити дітей до іншої школи. Ви відшкодовуєте вартість тільки підвезення цієї громади, в якій знаходиться школа, і харчування, чи теж вартість утримання кожного учня? Чи виставляє вам та громада? Знаходиться школа? Так, так. Алло, чуєте, да, мене? Так, чую. Це те, що я говорила до цього, по одній школі у нас по договору лише за підвезення, тобто компенсація бензину. То по іншій, які на сьогодні вже договір іде, будемо, мабуть, або міняти умови договору, то там іде компенсація. Зараз я вам ось харчування учнів. Учнів станом на 1 вересня, підвезення учнів, оплати електроенергії пропорційно кількості учнів від кожної об'єднаної територіальної громади станом на 1 вересня. Тобто, і ще й плюс техпрацівники. Тобто цей договір включає не тільки підвезення, а там і харчування, і тому така й сума. І на сьогодні розглядається, щоб ми підвозили самі, тому що економічно не вигідно такі умови. Це. Дякую. Дякую, я зрозуміла. Я зрозуміла. Я бачу, у нас вже підключився пан Володимир Бажинський. Дуже вам дякую, пані Ольга. Дякую вам. І запрошую до слова пана Володимира Бажинського, який розкаже про переоформлення установчих документів, зокрема статути, про те, що має бути, який кінцевий термін їх, тому що у нас зараз в двох законах по-різному в прикінцевих положеннях сказано про те, коли необхідно переоформити. І ця дискусія вже досить довго ведеться, однак хотілося б ще раз почути міністерство, яка принципова позиція міністерства. Прошу вас до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Так, у мене просто до цього був всеукраїнський форум з профорієнтації, коли зміг, його там вітальне слово, коли зміг, тоді доєднався. Дивіться, ситуація доволі проста насправді. Я розумію, що коли читаємо прикінцеві перехідні положення закону України про освіту, наприклад, да, ті, які ще з 17-го року існують, і там в декількох місцях, вдвох зазначено з приводу установчих документів, ключовим є, звісно, рекомендувати привести засновникам свої установчі документи у відповідність цим законам. Ну, зрозуміло, що коли ми говоримо про загальну середню освіту, і це позиція не тільки Міністерства освіти і науки, це і позиція Міністерства юстиції України, яка, до речі, їхня система свій час і відповідала за реєстрацію установчих документів. Ця історія, звісно, тепер робиться через центри надання адміністративних послуг, open office і так далі. Але менше з тим, позиція полягає в тому, з приводу Міністерства юстиції, що у випадку, якщо вбачається можливість колізії між нормами загального акту, прийнятого раніше, і спеціальними нормами спеціального закону, прийнятого пізніше, це навіть в двох місцях, там є окремий лист Міністерства юстиції, доволі давній, вони висловлювали свою позицію, то застосовуються в такому випадку норми спеціального закону. Це чітко зрозуміло, тому що законодавець, наприклад, коли робив нові прикінцеві перехідні положення, чи доповнював прикінцеві перехідні положення пунктом 5.1, здається, в ньому він зазначив з приводу кінцевого строку переоформлення документів, чудово усвідомлюючи і вводячи одночасно вимоги до ліцеїв, які згідно з цими змінами можуть забезпечувати здобуття освіти фактично на всіх трьох рівнях: початковому, базовому, профільному, на всіх рівнях профільної, повної загальної середньої освіти, в тому, що вимоги до ліцеїв стартують там з 27-го року, нові, і ви їх добре чудово знаєте. То не дивно, що логічно, що законодавець, коли це робив, він відповідно і встановив 27-й рік, тому що, ну, якби законодавство має бути логічним, воно має якби не створювати проблем для того, хто його має дотримуватись і реалізовувати відповідні норми. Тому ніхто не говорить про те, що зараз не можна змінювати установчі документи. Але це goodwill, це добровольно, доброволя, скажімо так, на сьогоднішній день. Хочете змінювати статути? Змінили вже статути, вони змінили. Це рішення органів місцевого самоврядування. Ви чудово розумієте, що рішення органів місцевого самоврядування, вони є, як то кажуть, законними, поки фактично в суді не доведено протилежне. Тому, звісно, якщо вони прямо не протирічать закон. Оце окрема історія з приводу про те, які рішення приймають органи місцевого самоврядування і наскільки хто повноважний оцінювати правомірність, неправомірність прийнятих рішень. Тому я думаю, в питанні установчих документів, ну, наприклад, от у нас положення про ліцей, яке нещодавно вийшло, ну, воно і я його розцінюю, постанова 1062. Ліцей згадується, всі три рівні освіти, зрозуміло, ситуація більш-менш класична для всієї України. Непоганий, як на мій погляд, дороговказ і для структур, і для, скажімо так, взагалі початку такої роботи над змінами змісту установчих документів. Не забуваємо, на Міністерство освіти і науки були методичні рекомендації, ми давали в свій час, декілька років тому назад, такі загальні з приводу того, як ми бачимо, там, здається, навіть зразки деякі були, з приводу того, як ми бачимо установчі документи. Я думаю, все це має якби допомогти органам місцевого самоврядування попрацювати над своїми установчими документами. Ну, це, якщо коротко, щодо того, що в нас з установчими документами по закладам загальної середньої освіти. Я хотіла би запитати ще, у нас є норма закону про те, що обласні державні адміністрації формують до 2024 року мережу. Да, формують мережу. Якщо зараз, мережу ліцеїв. Якщо зараз органи місцевого самоврядування створюють ліцеї, то який механізм? Вони подають свою
свою мережу до ОДА, чи ОДА у них запитує, чи воно їх погоджує, може бути ліцеїв, чи може до 27-го це буде інша мережа. Як тут? Ну, норма пункту 5.2, яка говорить про 24-й рік, говорить про затвердження планів формування мережі з урахуванням там тих інших критеріїв, демографічних показників, можливостей створення середовища і так далі, тому подібне, спроможності територіальних громад, потреби профілізації і так далі. І там є важливим згадати, що з урахуванням пропозицій міських, сільських, селищних рад. Зрозуміло, що об'єктивно будемо реалістами. Це план буде затверджено розпорядженням голови. Скажімо так, лише не голови, а навряд чи. Ну, тут питання доволі цікаве. Сказано радам Київській, Севастопольській обласним раді. Тобто обласній раді треба прийняти рішення про затвердження плану. Ну, навряд чи вони делегують відповідні повноваження, тому що законом вони вряд прямо передбачені головам обласних державних адміністрацій оформлювати це у вигляді такого собі розпорядчого акту. Тому, скоріш за все, правильніше було би дотримання букви закону, все-таки обласній раді займатися при розробкою проекту відповідного рішення обласної ради. Це і до 24-го року. Хто готує проекти рішень обласних рад? Ну, я думаю, там ситуація така, що це дійсно займається, скажімо так, обласні державні адміністрації. Ну, можливо, ситуації є різні, я тут насправді не можу. Які відносини в тому, хто готує саме проекти рад, рішень відповідних рад. А що стосується, що робити міським, сільським, селищним радам в такій ситуації, то, якщо сказано з урахуванням пропозицій, то, вочевидь, для того, щоб належним чином виконати норму закону, необхідно звертатися до обласних рад, до голови обласної ради, до обласної ради в цілому, зі своїми пропозиціями, зі своїм баченням того, які заклади, яка мережа має бути на вашій територіальній громаді, і відповідно, можливо, з обґрунтуванням. Тут, розумієте, ситуація ж така, що регіони різні, кількість громад різна, спроможність теж різна. Є і певні усталені традиції відносини між, я сподіваюся, між територіальними громадами новосформованими і обласними радами, органами виконавчої влади на місцях. Тому зрозуміло, що можливо варто ініціювати на рівні обласної ради, якщо сама обласна рада цього робити не буде, чи на рівні ОДА узгоджувальної наради з цього приводу, і переговорити про те, в які строки, кому, що подавати і так далі, обговорити, можливо, практичні питання діяльності і потім оформляти це все документами. Ну, це принаймні те, як би я це бачу. Як виконувати, як буде реалізована ця норма 5.2 на місцях, я думаю, ситуації будуть різні. Зрозуміло, дякую дуже. Хотіла сказати, що якщо дивитися в системі ЄДЕВУ, у нас зараз переважна більшість все-таки заклади загальної середньої освіти 1-3 ступені в назвах закладів, я маю на увазі. Дехто вже є ліцеї, як і там, де тип закладів, якщо брати цю, відкривати картку кожного закладу, написано, що тип закладу школа до 22-го року. Це просто там в цій системі написано до 22-го, бо ми ж сьогодні говорили, що це має бути до 27-го. Ну, ви ж розумієте, що система ЄДЕБО – це програмне забезпечення. Ви всі будь-яке доопрацювання програмного забезпечення потребує створення технічного завдання, виділення коштів і так далі, і тому подібне. Будь-яке доопрацювання програмного забезпечення, яке тут треба, нам дійсно треба буде переговорити з державним підприємством «Інфоресурс», яке є технічним адміністратором ЄДЕБО, в тому, що, скажімо так, строки були фактично посунуті. І тому критичного дедлайну в даному випадку, ну, вже там на 22-й рік, як це передбачалося, 5 років з моменту набрання чинності законом про освіту, 2017 плюс 5, 22-й, ну,
Тому там і 22-й був. Ну, не встиг, ну, програмне забезпечення просто закон. Тепер у ДП інфоресурса є всі праві підстави для того, щоб ініціювати відповідне питання по внесенню змін до програмного забезпечення. Я зрозуміла. Тобто це буде змінюватися просто ще має. Це більше технічно-практичне питання насправді. Да. І я не думаю, що інфоресурс буде в даному випадку ЄД, бо буде комусь відмовляти верифікації установчих документів, в оновленні їх і в зв'язку з тим, що там стоїть 22-й рік. І хотілося б запитати про опорні заклади освіти. У нас написано «та або мають філії підвезення». З приводу «та або», ще раз ви можете оголосити, як ми, якщо немає філій, це все одно опорний заклад при умові, якщо до нього доводяться учні, так? Ну, доволі написано ж, в принципі, доволі однозначно, да? І читати його по-різному можна. Спробувати прочитати по-різному, але насправді об'єктивна реальність. Статус опорного присвоює засновник відповідно до порядку, у порядку визначеному положенням про опорний заклад з останніми змінами. Визначення опорного закладу знаходиться в законі вже тепер про повну загальну середню освіту. Останніми змінами його перенесли з закону статті 13, здається, про освіту в закон про повну загальну середню освіту. Корелюємо між собою ці дві поняття і приймаємо рішення засновником відповідною радою сільською, селищною, міською про присвоєння чи не присвоєння статусу. Кваліфікуюча ознака та, що, скажімо так, підвезення, та ви чудово знаєте положення про опорний заклад і про освітній округ, там ще колись було в назві до певного часу. Про те, що там були вимоги з приводу підвезення з певної кількості закладів, як ви знаєте, її зараз там немає. Приводу там не менше трьох і так далі, тому подібне. Там, де вони були ліквідовані, або припинили свою діяльність. Я просто пам'ятаю ці зміни. Цього там немає. Тепер насправді законодавство пішло в сторону спрощення. В сторону спрощення завдання чи спрощення підстав для засновника у прийнятті рішення щодо опорності. Та або підвезення, та або філія. Зрозуміло, що є підвезення, там шкільний автобус, інше підвезення. Порядку визначеному законодавством, то тільки на цій підставі не можна то не сказати, у тебе нема філій, статус опорного ми тобі не даємо. Ну, у тебе є філії, нема підвезення, ми тобі не даємо статус. Ну, або. Зрозуміла. Прошу, шановні колеги, у нас є представник Міністерства освіти, ви задавали мені питання в чаті, прошу, можна зараз на безпосередньо задати питання пану Володимиру, хто би хотів. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у нас опорний заклад створений 2 роки 3 тому, але в цьому році ми ліквідували філію. Чи маємо ми його перейменовувати, чи він залишається опорним? Іншими словами, ви з приводу статусу зазначили в його найменуванні. Іншими словами, да? Одну хвилинку. Вже треба оновити пам'ять. І так, стаття 34 закону України про повну загальну середню освіту визначає вимоги до найменування закладу загальної середньої освіти. Стаття складається з 2 частин. Вона визначає обов'язкові елементи найменування і, скажімо так, факультативні або не обов'язкові дискреційні. Тобто, що засновник хоче, може зазначити, чи має можливість зазначити. І по статті 34 таке питання статусу, да, скажімо, взагалі не передбачено насправді, навіть серед факультативних ознак. Обов'язковими, ну, можете відкрити 34-ту, якщо вона вам невідома. Тому, звісно, якщо приводити статут у відповідність до закону про повну загальну середню освіту в повному обсязі, то треба приводити до статті 34 закону України про повну загальну середню освіту. Статус виноситься в тіло установчого документу. З найменування, дотримуючись норми закону, його треба винімати.
писати в самому установчому документі, там на старті, що заклад заснований таким-таким, та відповідно до такого-то рішення ради було присвоєно статус опорного, ну і так далі. Якщо, ну, він вже ж статус опорного присвоєний, він не знятий з нього, правильно? То, значить, зафіксувати цей момент не в найменуванні, а в тілі самого установчого документу. Дякую. Там все було ні за що. Прошу, задавайте питання ще. Добрий день. Вітаю. Станіслав, начальник відділу освіти Кролевицька територіальна громада Сумської області. Скажіть, будь ласка, якщо зрозумів усе, чи можливо не зрозумів, от на сьогоднішній день нам потрібно про план, я зрозумів мережі, це з приводу ліцеїв. У мене деякі школи не перейменовані. Якщо я їх буду переіменовувати, ну чи потрібно їх взагалі переіменовувати зараз, скажімо так, у 2022 році, от є там спеціалізовані школи і все, і зразу їх ставить ліцеями. Чи ми можемо все-таки створити план заходів і це зробити тоді, коли там законодавчо в 2024 році? Чи ну, то що я не бачу сенсу 4 ліцеї сьогодні робити, ну так як вони мають 10-11 класи, розумієте? Uh-huh. І от оце в нас питання, в мене питання, і казніть нельзя помілувати, скажімо так, не знаємо, де поставити кому тут в цьому плані. Хоча ще мережу не обговорюємо, ну в якому-то мірі не обговорювали мережу, і ми не бачимо, як тоді 11 класи, ой, 10 чи 9 тоді вже не набирають. Ну, таке в нас, ви зрозуміли, так? Я чудово зрозумів ваші побоювання, ризики і так далі, і тому подібне, які ви можете собі думати, що вони виникнуть із-за того, що ви, наприклад, їх зараз не переіменуєте. Да? В чому? Ну, боїтеся втратити фінансування? Ні, зараз у мене питання конкуренції. Ну і я стану ліцеєм, а потім ми будемо створювати один ліцей, і я, і всі, ну розумієте, тут уже ж іде як директори, що повноцінний у нас, скажімо так, керівник. Скажемо так, вас плечі ніхто не штовхає. Ми бачимо в нашій громаді один ліцей. Ви бачите один ліцей? Не сьогодні, так, скажімо так. Вже... І не сьогодні, а в 27-му році, наприклад. Так. Ну. Ми можемо поки не переіменовувати просто їх, не трогати, скажімо так, грубо скажу, не чіпати ці заклади. Давайте думати, ви їх, наприклад, не трогаєте, ну окей, що може, які ризики, чого можна боятися, практичної точки зору, от у вас заклади є, працюють, хто може вам сказати, що ви зробили щось неправильно, щось зробили неправильно, чи не зробили щось, дії, бездіяльність, що, хто саме? Вас звинуватити в чомусь, чого ви боїтесь насправді? Я взагалі не боюсь, я просто хочу алгоритм, якщо я їх, тобто я можу, на те, що я зрозумів по закону, я можу на сьогоднішній день їх перейменувати, і вони будуть так діяти до 2027 року, а в цей час до 2027 року ми будемо готувати один ліцей, так? Вони будуть здійснювати 10-11 класи навчання, і поки воно буде так йти, без всяких, а вже... З цього приводу створювати оцю робочу групу і готувати усі громадські такі обговорення, ну правильно, загальне. Так, да, мені здається, абсолютно. Я можу спокійно, без усяких, скажімо так, оцих підводних моментів, я переіменовую для ЄДЕБО ж, звичайно, бо вже спеціалізовано не підтягнуло в цьому році, вже там писали. Ага. Ну, зрозуміло. Да, абсолютно адекватний план, і, в принципі, доволі реалізований, не бачу з тим ніяких проблем. І, до речі, не забувайте, що плани формування мережі – то чудово, да? Але план залишається планом. Рішення про те, де, хто і як буде – це тепер ваші самоврядні повноваження, і ви, як то кажуть, автономні, самоврядні у прийнятті відповідних рішень з приводу типології, найменувань і так далі, і всіх інших ваших самоврядних повноважень. Зараз... Пане Володимире, якщо дякую. Можна втрутитися в діалог. Добрий день усім присутнім. Олена Семенівська, територіальна громада Чернігівська область. Я б хотіла втрутитися в діалог від колеги Станіслава
Що нас насторожує? У всіх нас назва закладів майже у всіх по всій країні не відповідає вимогам тим, які встановлює законодавство і бюджетний кодекс. Тому нас насторожує той факт, зараз не можу сходу сказати, що це за постанова, але на 21 рік не продовжено, дозволено спрямовувати кошти освітньої субвенції на неприведені у відповідність типи закладів. Чи буде далі діяти цей дозвіл, тому що ми бачимо, що ми у звітах ЗНЗ-1 вже йде повністю розбивка за новим типажом. Це ліцеї. Ми встановлювали цифри туди у звіт, хоча насправді наші школи ще не мають такої назви. Тобто повністю під новий типаж. Чи буде гарантія, що нам будуть спрямовувати субвенцію? Я вас чудово почув. Ми говоримо про бюджетний кодекс в даному випадку. І та історія, яка в прикінцевих перехідних положеннях бюджетного кодексу є, і з Мінфіном це питання обговорювали неодноразово. Вони прийняли, я думаю, ну ми тут разом прийняли виважене рішення в тому, що по прикінцевим перехідним положенням, здається, пункт 50 прикінцевих перехідних положень бюджетного кодексу передбачено чітко, що заклади, ну і ви це знаєте, які заклади, які свої типи, свої не привели у відповідність до закону там, про освіту, про повну загальну середню освіту, фінансуються по старим схемам. І цю норму з приводу прикінцевих перехідних положень ніхто прибирати не буде, тому що на всіх рівнях розуміють, якщо законодавець от відтермінував, наприклад, да? Ну всі не знали, відтермінують, не відтермінують, рішення приймалося, скажімо так, от в цьому році. Коли там бюджетний кодекс змінювався, була інша історія. Був 22-й рік і всі думали, що до 22-го року це все треба робити, ніхто не думав про відтермінування цих періодів. Зараз ситуація об'єктивна і прикінцеві перехідні положення бюджетного кодексу діють і будуть діяти і далі. І ні Мінфін, ні комітети Верховної Ради з питань освіти, з питань бюджету, немає об'єктивної логіки, було би знімати з бюджетного кодексу існуючу норму, яка дозволяє фінансувати заклади по цій схемі, враховуючи законодавчу ситуацію. Дякую. Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи буде порушення обхід системи реорганізації, перепрофілювання, перетворення, якщо ми просто існуючий заклад на сьогодні гімназія, яка повністю відповідає положенню, вимогам положення про ліцей, підемо шляхом перейменування, найпростішим шляхом? Зараз одну хвилинку. У мене тут робочий процес, мене час від часу відволікають. Я почув з приводу перейменування, так? Да? Шляхом перейменування перейменуємо в ліцей. Чи буде це порушення? Перейменування зазвичай здійснюється шляхом затвердження нової редакції установчого документу. І в цьому установчому документі, коли ви змінюєте його, в самому рішенні, якщо ви плануєте змінити тип, то я би рекомендував в рішенні такому собі на кшталт змінити тип закладу такого-то на такий-то, внесши зміни чи окремим пунктом затвердити статут новій редакції, там поміняти, якщо треба змінювати тип. Якщо просто змінюється найменування, там, чи не, то просто затвердіть статут новій редакції і все. Скажімо так, можна і не зазначати і те є рішенням ради, скажімо так, засновника сільської, селищної, міської. Шляхи в нормопроєктуванні і в побудові є різні підходи. Хтось окреслює, я знаю практику, в своїх перших пунктах зміну типології. Хтось не окреслює, говорить, що це відображено по суті в пункті і в статуті, да, по найменуванню. Ну, і те, скажімо так, я не думаю, що до вас цього питання можуть бути претензії, тому що ви назвіть мені компетентний орган в країні, який може ваше рішення органу місцевого самоврядування по зміні найменування чи затвердженню установчих документів сказати, що от ви в найменуванні щось написали, а так не так, і тепер треба це все перероблювати. Ну,
Об'єктивно. Все це тимчасово. Зараз же на обговоренні проєкт наглядової функції Державної служби якості освіти. Все прийдуть і все перевірять. Питання часу. Висновки і рекомендації Державної служби якості освіти за результатами аналізу, який не є державним заходом нагляду і контролю, залишиться висновками і рекомендаціями для засновника. Зрозуміло, і це буде відображати бачення Державної служби якості освіти в даному випадку. А рішення органів місцевого самоврядування оскаржується винятково в судовому порядку. Тому... Дякую. Ну, ми працювали, скажу, Олені, ви працювали саме краще, коли оптимізували, це так, з досвіду, в нас суди були, то слово перепрофілювання зіграло таку, скажімо так, немало слово перепрофілювання, бо всі інші слова, вони потім задають питання, а перепрофілювання – це рішення, ну, таке залізне, знаєте, в чому. Тому, можливо, і перепрофілювання. Я тому знаю такі ради, які пишуть ці слова, для того пишуть перепрофілювання, в дужках зміна типу, можуть написати наоборот, так, що великої, як то кажуть, різниці. По суті, то залишається ж воно тим самим. Ну, так, так. Дякую, Володимир, дякую. Та особливо. Пане Володимире, дуже вдячна, що ви згадали про цей закон, господи, проект наказ. Да, проект наказу міністерства. Якраз у нас вчора була узгоджувальна нарада, і ми дійшли, сподіваюся, нарешті спільної думки про те, як буде проходити цей захід, і будемо заспокоювати всі наші органи місцевого самоврядування, що дійсно це не застосовується ще один інструмент для інспекції, для Державної служби якості освіти, як контрольний захід. Дякую. Хотіла б ще трошечки запитати, якщо... У мене насправді не так багато часу, як то кажуть, я би, можливо, вам і спілкувався, як кажуть, всю свою біографію, але насправді розумієте... Якщо у вас є ще 2 хвилини, трохи про структуру опорного закладу і про включення в нього дошкільного закладу, як окремої юридичної особи, чи як структурного підрозділу, прошу. На мій погляд, дошкільний підрозділ може бути у філії опорного закладу. І принципово чого так? Бо це логічно і це правильно, скажімо так. Тому що це вимагає цього, це в інтересах дітей, перед усім. Тепер це щодо того, як це формально виглядає. Дивимося закон про освіту. Закон, стається стаття 22, який говорить, що заклад освіти може здійснювати свою діяльність на різних рівнях, створюючи для цього структурні підрозділи. Загальна норма, тобто є закон України про освіту, який дає на це загальний дозвіл. Я розумію, що коли на рівні Верховної Ради дискутувалось питання можливості ліцеям забезпечувати здобуття дошкільної освіти, було прийнято рішення, що в ліцеях дошкільного підрозділу бути не повинен бути. Це було прийнято таке рішення. Тому що ліцей забезпечує здобуття початкової, базової, скажімо так, і профільної середньої освіти. Це відверто розповідає про норми законодавства. Тобто в даному випадку у нас є закон про освіту, є закон про повну загальну середню освіту. Наразі є типове положення про філію закладу загальної середньої освіти. Юстований наказ Міністерства освіти і науки. І який чітко говорить, що такий структурний підрозділ, як філія, може забезпечувати здобуття дошкільної освіти. Тому він доволі самоврядний в прийнятті своїх рішень. Є доволі достатньо правових підстав для того, щоб відповідну діяльність не згортати. І не провадити цю історію з тим, щоб розділяти юридичні особи, виокремлювати заклад дошкільної освіти в юридичну особу, призначати туди директора і так далі і тому подібне. Якщо ви бачите в цьому доцільність, скажімо так, створення окремої юридичної особи, і це на користь вашій громаді, робіть. Якщо ви вбачаєте, що,
скажімо так, таке об'єднання на рівні філії одного із закладів, який має статус опорного, я поки не бачу, скажімо так, того механізму, який би міг вас змусити, скажімо так, припинити забезпечувати здобуття дошкільної освіти. Дякую вам, пане Володимире. Дякую, що знайшли час. Будемо завжди раді ще раз поспілкуватися з вами. Добре. Все, і вам дякую за наші, як то кажуть, дискусії і постійне співробітництво. Сподіваюся, що так воно буде і надалі. Все. Я теж. До побачення. До побачення. Шановні колеги, у нас ще є один співдоповідач, це пані Ірина Грекова, якщо вона мене чує. Це теж по співробітництву громад. Прошу, підключайтеся. Так. Вітаю, колеги. Рада зустрічі, хоча б в такому форматі, бачу колег, з якими зустрічалися особисто. Предмет розмови, продовження інформування відносно переваг і можливостей співробітництва територіальних громад. Я хочу сказати, що наша територіальна громада, утворилися ми в серпні 2015 року і із 2016 року почали функціонувати в форматі об'єднаної територіальної громади. Ми маємо досвід співробітництва, офіційного співробітництва територіальних громад, де ми виступали у кожному із випадків потенційним суб'єктом співробітництва, це три. Із них два – це в галузі освіти і один – це в галузі соціального захисту. В кожному із цих випадків ми не були ініціаторами співробітництва, наша селищна рада, ми були лише потенційними суб'єктами співробітництва. Я це розумію, тому, мабуть, це було, що наша територіальна громада, по-перше, мережа у нас на сьогоднішній день після приєднання в січня 2021 року і ще 6 сільських рад, ми маємо, власне, 17 шкіл, 13 садочків, ми маємо, власне, інклюзивно-ресурсний центр, дитячо-юнацьку школу, центр дитячої та юнацької творчості та центр професійного розвитку педагогічних працівників. Тому ось на нашу мережу зрозуміло, що ми розуміли, що нам треба власні мати ось установи, які будуть розширювати спектр послуг. І відповідно, мабуть, тому що ми мали ось таку базу, до нас і зверталися із ініціативою інші територіальні громади відносно співробітництва. Ми кожну ініціативу розглядали на предмет того, не лише з того боку, ну, наскільки це фінансово там буде вигідно нашій селищній раді. Тобто ми ось ці пропозиції, можливості міжмуніципального співробітництва розглядаємо із позиції і власне набуття досвіду, і комунікацій, і отримання, ну, ось такого іншого практичного досвіду. Ну і звичайно, коли готуємо висновки, то розглядаємо і фінансову складову обов'язково. Тому із, я сказала, що в нас було три пропозиції відносно співробітництва. Хочу сказати, що одну ми відхилили і надали негативний висновок як таку пропозицію, яка не відповідає інтересам нашої територіальної громади. Тому це була пропозиція відносно співробітництва у сфері соціального захисту, і форма співробітництва пропонувалася для нас, це спільне утримання територіального центру по обслуговуванню певної категорії громадян. Ми проаналізували і зрозуміли, що це не є для нашої територіальної громади оптимальним варіантом співробітництва і надання послуг мешканцям нашої громади, тому висновок був підготовлений виконавчим комітетом, розглянутий на засіданні виконавчого комітету, обговорений з членами виконкому, і члени виконкому підтримали нас, що ми відмовили співробітництві. Тому ось такий досвід ми теж маємо. Тепер відносно досвіду того, де висновки були позитивні. Перший наш досвід
із 2018 року. У нас 1 грудня цього року закінчується договір на співробітництво територіальних громад. Суб'єктами у нас було 5 сторін, і це досвід по наданню послуг інклюзивно-ресурсним центром нашої селищної ради, іншим територіальним громадам. І ще однією стороною співробітництва був відділ освіти РДА на той час. Тобто це було 5 територіальних громад і відділ освіти РДА. Але оскільки ми зараз говоримо про співробітництво територіальних громад, то я акцентую увагу на цьому. Це і в одному, і в іншому випадку форма співробітництва – це делегування окремих завдань з передачею відповідних фінансових ресурсів. Тобто ми досвід маємо саме такої форми співробітництва. І відносно інклюзивно-ресурсного центру – це здійснення комплексної оцінки розвитку дитини і надання відповідного висновку. Це, я говорю про те, що досвід у нас з 2018 року. Наш договір внесений в реєстр територіальних громад на сайті Мінрегіону, цей договір. І там ми маємо 5 сторін співробітництва. Ми маємо, і тоді, коли це був 2018 рік, хочу сказати дуже чесно, дуже відверто, коли ми починали розробляти калькуляцію послуги, досвіду практично ні в кого не було. І ми змушені були самі, так, шляхом пошуку оптимального вирішення цієї проблемної задачі, спробувати її розробити. І коли до мене зверталися інші колеги і говорили, у вас є, поділіться, будь ласка, я їм давала дуже чесну відповідь, що ви знаєте, я не знаю, мене будуть лаять чи мене будуть хвалити за те, що ми зробили, тому так трохи було лячно. І коли до нас звернувся наш департамент освіти, знаючи, що в нас є така калькуляція, мені було, скажімо так, хотілося отримати такий експертний висновок, наскільки ми на вірному шляху. І вони підтвердили, що, в принципі, логіка наша була зрозуміла. Я можу вам привести логіку. Ми до договору маємо 4 додатки калькуляції. Різниця в калькуляції тільки в тому, що ми в інклюзивно-ресурсному центрі маємо фахівців з різними тарифними розрядами і з різними званнями. Наприклад, у нас є практичний психолог із 12-тим розрядом, є з 14-тим розрядом, є логопед із званням вчитель-методист, є без нього. І тому в калькуляції у нас і закладені, в залежності від того, хто із фахівців інклюзивно-ресурсного центру буде здійснювати комплексну оцінку, відповідно, така і буде вартість послуги. Ми порахували, що, наприклад, я думаю, можливо, колегам це цікаво, чисто так, коротко. Ми порахували заробітну плату за одну годину логопеда, окремо дефектолога, окремо психолога. Далі ми порахували приблизно, скільки часу займає власна сама комплексна оцінка і скільки часу займає підготовка, оформлення документів, висновку за результатами комплексної оцінки. І порахували матеріальні витрати і поточні витрати на одну дитину. І у нас, власне кажучи, калькуляція, якщо говорити в цілому, вийшла найнижча, це була в залежності, знову ж таки, від того, якого тарифного розряду і залучені працівники, від 815 гривень до 880 гривень. Це вже ми перерахували в цінах 2021 року після підвищення посадових окладів. Тобто одна послуга обстеження однієї дитини ось коштує таку суму. Працюємо за актами виконаних робіт, надали послугу, надали висновок, оформили акт виконаних робіт, і далі територіальні громади, звичайно, що почали з того, спочатку розглянули на виконкомі, висновок позитивний, далі на сесії надали згоду на співробітництво, на наступній сесії затвердили проєкт договору, створили робочу групу,
представниками кожної громади обговорили договір калькуляції, вони з усім погодились або висловили свої побажання, дійшли до кінцевого такого варіанту і договору і калькуляції. І вже, власне, після того, як підписали договір, ми знову ж таки абсолютно свідомі того, що в якихось питаннях територіальні громади не можуть спрогнозувати, скільки буде таких дітей, яким треба буде провести комплексну оцінку. Тому послуги надаємо, акти виконаних робіт надаємо і чекаємо, коли громади на наступних засіданнях сесій виділять необхідні кошти і субвенції передадуть від їх територіальної громади нашій територіальній громаді. Це ось один такий напрямок співробітництва. Інший, який додався в цьому році, в 2021-му, і у нас тут набагато ширше коло суб'єктів співробітництва, це освіта дорослих, це надання послуг консультантами Центру професійного розвитку педагогічних працівників по вибудові індивідуальної освітньої методичної траєкторії педагогічних працівників. Ми ж пішли абсолютно за тим же алгоритмом, який я привела. Ми маємо і позитивний висновок від виконкому, і два рішення сесії. Кожна із сторін розглянула договір, розглянула калькуляцію, але у нас 9 сторін в першому договорі, і зараз ми отримали ініціативні листи іще від 2 територіальних громад, і, на жаль, поки що не прийняти ні постанова, яка б дала можливість за спрощеною процедурою долучатися до вже підписаних договорів. Її от планують розглядати, ми її чекаємо, але ми знову проходимо весь цей шлях і ще, щоб 2 територіальні громади долучилися до існуючого вже підписаного договору. Ми тут теж зробили калькуляцію попередньо. По-перше, ми прописали, бо ми писали для себе, але потім запропонували і іншим територіям. Ми розробили порядок надання консультацій фахівцями, консультантами Центру професійного розвитку. Як поступає заявка, скільки часу вона опрацьовується, і всі кроки розписали, тому ми запропонували суб'єктам співробітництва аналогічний підхід. Розрахували, ми з ними зі всіма пропрацювали, як виглядатиме це наше співробітництво, починаючи від анкетування, складання спільного плану проведення консультацій, далі тематичні заходи, консультації, і такий у нас узгоджений зі всіма колегами план на рік є. У нас є окрема група у Вайбері, в якій ми комунікуємо зі всіма сторонами. Власне, у нас вже етап анкетування пройшов, і от вартість на рік навчальний ось таких 10 заходів за навчальний рік ми порахували і разом із колегами коштує вона 19 532 гривні, тобто близько 20 тисяч. Знову калькуляція була та, скільки коштує година роботи консультанта. Ми порахували, що треба 3 години людині як мінімум готуватися до консультації, 3 години на консультацію, і що робиться 2 консультанта, власне, проводить консультацію таким чином, що ці 20 тисяч ми отримали. Ми порахували, що, наприклад, дякуючи співробітництву по освіті дорослих, десь близько до 200 тисяч отримає коштів місцевий бюджет. І я коли доповідала і на виконкомі, і на сесії, говорила депутатам, що, власне, це можливість не виділяти на утримання матеріальне на створення матеріальної бази
центру професійного розвитку, коштів із місцевого бюджету, спрямувати їх на інші цілі, а таким чином заробляти кошти на ось у такій формі співробітництва. Але я знову повертаюся до того, що не це саме головним є, а це можливість спілкування із колегами, це обмін досвідом, це комунікація, це не лише допомога розвиватися нашим колегам, але розвиватися і нам. Тому в будь-якому випадку ми вважаємо, що міжмуніципальне співробітництво – це взаємовигідна форма співпраці територіальних громад, і вона дійсно має дуже багато напрямків. Ми зараз і по медицині напрацьовуємо, і тут уже ми будемо виступати ініціатором співробітництва по відношенню до інших територіальних громад. Тому ось такий наш досвід. Дякую вам дуже, колеги. Якщо ви хочете щось уточнити і запитати, якраз саме час це зробити. Є така можливість. Я думаю, що ми будемо ще продовжувати тему співробітництва і показувати інші досвіди інших громад. Дуже вам дякую за вашу доповідь цікаву. І хочу сказати, що такі досвіди повинні, їх повинно бути більше. Тому що дійсно інструмент дієвий. Дійсно ми бачимо, що більше того, що це приносить користь громаді, і дуже небагато застережень. Зараз я би хотіла вимкну доступ і до презентації. Так, є. З приводу нашої методички. В аналітичному центрі АМУ розроблено кілька таких методичок. Я покажу вам, де ви можете їх знайти. Це в розділі бібліотека. Якщо ви заходите на сайт АМУ, в розділі бібліотека з дуже багато матеріалів, в тому числі оновлені матеріали, і сьогодні там є вже ці всі методички, в тому числі методичка по оптимізації для створення оптимальної мережі освітніх закладів. Оскільки у нас не просто оптимізація йде, а оптимізація і трансформація відповідно до нового освітнього законодавства, ми знову говоримо про те, що є така актуальність. Оскільки освітня мережа була не надана на місця від району, не завжди оптимізованою, оскільки матеріально-технічна база закладів постійно потребує додаткових коштів, утримання закладів все більше здорожчується, наприклад, за рахунок того самого здорожчання газу. В багатьох громадах є заборгованість по заробітній платі вчителів, і це говорить про те, що школи з невеликою наповнюваністю і малокомплектні повинні все-таки відійти в минуле. Заклади дошкільної і позашкільної практично повністю фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, що теж є додатковим фінансовим навантаженням. Сьогодні вже пан Божинський говорив про те, що в законі, внесеними змінами до закону України про повну загальну середню освіту, у нас чітко виписані умови, за якими повинні функціонувати ліцеї. Ще раз повторюю, що це не менше 2 класів з 3 профілями. Якраз ця норма дозволяє створити ліцеї практично в кожній громаді, окрім того, що була прибрана норма про те, що ліцеї можуть створювати тільки міські заклади, міські ради, більше великі міські ради, там де більше 50 тисяч населення. То сьогодні норму про 2 класи і 3 профілі можуть виконати практично будь-які більш-менш великі селищні громади і навіть сільські. Що таке 2 класи і 3 профілі протягом 10-12 років? Це означає, що на паралелі 10-го, 11-го і потім 12-го року навчання має бути 2 класи. А от з приводу профілів міністерство ще не дало повного переліку профілів і немає ще у нас державного стандарту профільної освіти. Це на підході ці документи.
І тоді вже буде більш відомо, більш зрозуміло, які це можуть бути профілі. Функціонування ліцею як окремої юридичної особи, якраз ця норма запроваджується з 2027 року. Поки що у нас є така можливість, щоб вони функціонували поряд з початковою гімназією, але чи є доцільним зараз переіменовувати, як ми вже попередньо говорили, а потім знову після 27-го вносити зміни. Забезпечення здобуття учнями профільної середньої освіти відповідно до профілів навчання з навчальним навантаженням, інтегрованими курсами і так далі. Створення безпечного, інклюзивного та цифрового освітнього середовища. З цього приводу це тільки така загальна фраза про створення безпечного, інклюзивного середовища визначено в освіті, що це таке, але більш точних якихось, що саме мається на увазі, якихось переліків, поки що цього немає і, на жаль, цього немає і в положенні про ліцеї. Нещодавно прийнято. Підвезення у разі потреби учнів і педагогічних працівників, це зрозуміло. Забезпечення проживання учнів у пансіонах. З приводу пансіонів, я думаю, що це не в кожному ліцеї буде пансіони, це очевидно тільки великі ліцеї будуть мати можливість у себе пансіони утворювати і забезпечувати там проживання учнів. Забезпечення учасників освітнього процесу вільного і безоплатного дротового доступу. В принципі, ця норма повинна застосовуватись до будь-якого навчального закладу. Це норма сучасності. Ми бачимо, що у нас є пересторога того, що дистанційна освіта, ми вже повинні з цим змиритися, і вона час від часу, можливо, буде виникати, і тому вимога сучасності забезпечення безоплатного безстротового доступу до мережі інтернет. І забезпечення здобувачів харчування і так далі, як в кожному закладі освіти. З чого складається методичка? Вона має декілька частин. Після вступу розписана нормативно-правова база – це ті документи, на які можна посилатися у своїх рішеннях. Далі орієнтовний алгоритм дій. Чому ми говоримо про орієнтовний? Тому що, в принципі, є, якщо його дробити на більш-менші ходи і послідовності, він буде дуже подробний. Тобто його можна брати за основу, а далі вже розробляти свій алгоритм, кожен із цих кроків можна ще зробити. Рекомендації щодо здійснення цього алгоритму і дуже важливий розділ – це в додатках зразки рішень місцевих рад. Це фактично шаблони, які можна брати і використовувати, підставляючи необхідні назви ради, закладу, і можна просто користуватися ними як шаблонами. Законодавча база в методичці є. Хотілося би сказати, що в змінах до законодавства освітнього в законі про повну загальну середню освіту внесено те, що реорганізація і ліквідація закладів тільки у сільській місцевості допускається лише після громадського обговорення проекту відповідного рішення засновника, який оприлюднюється не менше ніж за рік до прийняття відповідного рішення. Ця норма трохи сповільнює процес оптимізації мережі, тому що тільки через рік після того, як буде оприлюднене рішення, проведене громадське обговорення, тільки після того можна реорганізовувати чи ліквідовувати заклад. Тобто, якщо в цьому році до вересня або хоча б у вересні не було цього відповідного проєкту рішення, на наступний рік заклади реорганізовувати чи ліквідовувати, практично у нас немає такого механізму. І тому ця норма затягує процес оптимізації. Можливо, необхідно буде вносити пропозиції, вже є розуміння з цього питання, будемо пробувати змінювати цю норму, але поки що вона є і вона діюча. Ця норма виступає як запобіжником для закладів сільської місцевості, однак вона є і сповільнюючим фактором, як ми вже говорили. Якщо говорити про
послідовність, то спочатку розміщується проєкт відповідного рішення на сайті, оприлюднюється оголошення про громадське обговорення цього проєкту. Далі проходиться процедура громадського обговорення, яка обов'язково повинна зафіксувати, що таке обговорення відбулося. Ну і фіксація, звичайно, протоколу. Протокол підписує голова і секретар громадського обговорення, так як завжди це було. Хочеться сказати, що в нормі закону прямо не вказано, прямо вказано на те, що обговорення не просто план оптимізації, бо ми говорили про можливі декілька планів оптимізації для обговорення. Необхідно при громадському обговоренні обов'язково мати проєкт рішення, в який, можливо, там будуть вноситися зміни, але обговорення проєкту рішення – це є обов'язковою умовою. І місце проведення громадського обговорення. Ми говоримо тільки про заклади сільської місцевості, але це не означає, що в кожному селі, де буде проводитись реорганізація закладу освіти або ліквідація його, необхідно проводити окремо громадське обговорення. Це може проводитися в адміністративному центрі громади. Ну і з приводу реорганізації, я думаю, що не зайве нагадати про те, що є декілька форм реорганізації: злиття, приєднання, виділення, поділ і перетворення. При всіх цих, майже при всіх цих формах реорганізації відбувається ліквідація юридичної особи шляхом створення або нової, або двох. І тільки при виділі немає ліквідації юридичної особи. Орієнтований алгоритм дій щодо оптимізації. Визначення відповідальних за процес оптимізації, проведення збір і аналіз даних, визначити, затвердити критерії, за якими здійснюється аналіз існуючої мережі, вони якраз необхідні для того, щоб мати підтвердження, що саме ці заклади не є спроможними і вони надалі не будуть розвиватися, немає, допустимо, народжуваності, немає контингенту учнів для цих закладів, є поряд кращий заклад, який не повністю заповнений. Тобто ці всі критерії необхідно розписати, розробити і розписати. Розробити план оптимізації відповідно до цих, до цієї інформації, до цих критерій, поінформувати громадськість і розглянути проєкт рішення на громадському обговоренні про те, що ми говорили. Затвердити план та реалізувати. Все це буде детально розписано в методичці, я зараз просто анонсую. І хочу перейти до формули, у нас буквально залишається небагато часу, з приводу формули розподілу освітньої субвенції. Цього року в Міністерстві освіти була робоча група, в якої вносилися зміни до формули освітньої субвенції. І обсяг коштів на наступний рік освітніх субвенцій вже розрахований за цією новою формулою, однак поки що вона не затверджена і діє постанова, та сама, яка затверджувала попередню формулу. От, на жаль, у нас є таке поки що нерозуміння, можна сказати, разом з Міністерством освіти і Міністерством фінансів, тому що спочатку йде бюджетний процес, а потім затверджується формула розподілу освітньої субвенції, хоча Асоціація міст України наполягала вже кілька років на тому, що обсяг освітньої субвенції повинен розраховуватись саме відповідно до формули розподілу, а не навпаки. Спочатку обсяг, а потім ми її розподіляємо по формулі. Отже, якщо взяти в найзагальнішому варіанті, то обсяг освітньої субвенції для кожної громади – це кількість учнів в вашій громаді, яка ділиться на розрахункову наповнюваність класів, множиться на години навчального плану, поділяється на ставку одного вчителя і враховується середня заробітна плата вчителя. Формула не враховує фактичну кількість ставок педагогічних працівників, які є в кожній громаді, і не враховує фактичну кількість класів, а враховує кількість учнів всього, які є за статистикою з НЗ-1, розрахункову наповнюваність класу. Цю розрахункову наповнюваність визначають у формулі за матрицею. Кількість годин навчального плану, там окремо для початкової школи базової і профільної, середній розмір заробітної плати
Також враховується відсоток населення і щільність учнів. Ось у нас матриця РНК, вона нова, її ще не затвердили, але відповідно до неї вже розраховані обсяги субвенцій на 2022 рік. Ось ми бачимо, що у нас найменший показник – це 10 РНК розрахункової наповненості класів при 100% сільському населенні. І найбільший для міст великих, міст і великих громад – 27,5. Як ви можете застосовувати цей інструмент як розрахунок освітньої субвенції, калькулятор, можна сказати? Необхідно зайти на сайт Верховної Ради, проєкт закону про державний бюджет України на 2022 рік. В додатках до проєкту закону внизу там будуть додатки. Ви маєте додаток до статті 38, і ось я підсвітила голубим 26. Бачите, починається. Відкриваєте цю табличку, це екселівська табличка, і там ви бачите книгу з багатьма вкладками. Наприклад, нас цікавлять коефіцієнти АТО. Що тут є? Якщо ми побачимо, то для кожної громади, всі ті громади, які зараз перейшли на прямі міжбюджетні відносини, для них, для всіх є такі коефіцієнти. Тут враховано населення повністю, сільське населення, площа, процент сільського населення, щільність учнів і таке інше. Всі ці коефіцієнти, які беруть участь у тому, як визначається ваш обсяг освітньої субвенції для кожної громади. Також в цій табличці у нас є дані з ДІСО. Тобто це ті класи, які є у вас відповідно до, фактично є відповідно до статистичних даних. Є така вкладка «Параметри». Саме в цій вкладці, якщо ви її повертаєте, там є всі ці параметри, які закладені в цій формулі. Наприклад, зарплата вчителів – це 204, керівного складу, асистентів вчителів, поділ на класи, тут ми можемо побачити. Новий показник, який був напрацьований робочою групою, який називається індивідуальне навчання, мав би враховувати і надавати кошти для того, щоб оплатити години індивідуального навчання, на жаль, цього року врахований на нулі. Ми сподіваємося, що, можливо, до другого читання буде додано трохи коштів. Якщо ні, то вже саме те, що воно, цей показник війшов в індивідуальне навчання, є добре, однак поки що він, ну, не має числового показника, і будемо і далі працювати над тим, щоб це індивідуальне навчання було враховане в формулі і кошти не витрачалися з місцевих бюджетів. Є така вкладка, як розрахунки. По кожній складовій освітньої субвенції, інший педагогічний персонал, субвенція на загальні школи до буферів, субвенція після буферів, спецкласи і таке інше. По всіх цих ми бачимо чіткі розрахунки і можемо зрозуміти, скільки отримує громада по кожній складовій субвенції. Наприклад, цього року буде застосована буферна система, але не така, як минулого року. Там, де було плюс-мінус 2, це різниця між розрахунковою наповнюваністю класів і фактичною наповнюваністю класів. Сьогодні буфери – це трошки інший їхній механізм. Це забезпеченість одного учня – 100% нижній буфер і 116% верхній буфер. Якщо в громаді немає забезпеченості до нижнього буфера, їй додається. Якщо більше, ніж верхній буфер, у неї віднімаються залишки, надлишки, точніше. Ну і остаточний бюджет. Тут ми бачимо повністю освітню субвенцію на 2022 рік для кожної громади, загально зведений бюджет для кожної області. І бачимо, що освітня субвенція, оскільки вона надається на надання повної загальної середньої освіти, але заклади, які надають повну загальну середню освіту, це і школи, і професійно-технічні заклади, і заклади фахової передвищої освіти, і також вона включає інклюзивні центри. Всі ці по складових ми можемо побачити. В цілому,
Що дає ця табличка? Екселівська табличка дає можливість розрахувати і побачити різницю між фактичною наповненістю класів і розрахунковою, що може дати вам розуміння, скільки до якої треба привести, до якого показника потрібно привести вашу середню наповнюваність класів у громаді, щоб вона приблизно відповідала, щоб коштів субвенції вистачало для кожного працівника, який працює в вашій громаді в школі педагогічно. Однак не все так просто, тому що не тільки розрахункова наповнюваність класів коригує, визначає обсяг освітньої субвенції. У нас є там ще кілька коефіцієнтів, як поділу на групи, іншого педагогічного персоналу і таке інше, які теж скориговують обсяг освітньої субвенції. Декілька громад вже скористалися тим і скалькулювали собі, що їм потрібно зробити відповідно цих розрахунків, різниці між розрахунковою наповнюваністю класів і фактичною, що їм необхідно зробити для того, щоб оптимізувати цю мережу. Це може бути саме підставою для того, щоб говорити, що фінансові і економічні розрахунки оптимізації освітньої мережі ми можемо отримати якраз завдяки цьому інструменту розрахунку освітньої субвенції. Я сподіваюся, що всі зрозуміли, де можна побачити це. Якщо є запитання, прошу задавайте. Ми зможемо обговорити таке становлення. Ці методичні рекомендації, я це все можливо направити якось. Ну, на відділ цього, там нам, допустимо, в нашій громаді можливо це направити. Дивіться, я говорила про те, що всі методичні рекомендації, всі розробки, які розробляє аналітичний центр Асоціації міст України, є в вільному доступі. Вони, я на першому слайді показувала, що це методички містяться в розділі бібліотека. А, добре, добре. Я просто відходив де. Добре, дякую вам. Миколаївна, якщо немає питання по вашому виступу, чи можна ще додаткове питання, користуючись нагодою? Наскільки вам відома інформація і ситуація щодо перерозподілу залишків освітньої субвенції на сьогодні? Тому що остання в нас інсайдерська інформація, що все ж таки був запит з міністерства на обласні департаменти управління освіти, департаменти управління освіти, аби вони надали пропозиції, як вони збираються перерозподіляти. Бо в нашій Чернігівській області 42, мабуть, мільйони нестачі освітньої субвенції. Поки що наше управління обласне відповіло, що вони не мають на меті перерозподіляти. Яка ситуація в цілому по Україні і що ви маєте як інформацію? Мені необхідно буде ще отримати цю інформацію. Ми говорили, але я не маю остаточної. Я зможу з вами потім, якщо буде, я виставлю на сайті тоді цю інформацію, ми зможемо оприлюднити. Дякую. А скажіть, хто з вас користувався цим калькуляцією, яка є, ну, яка дає можливість побачити наочно, скільки у вас ставок? Ви користувалися цим інструментом? Але зрозуміло, де його можна знайти, що це додаток 38-й, і його треба покрутити і подивитися, що саме ви там хочете побачити. Там дуже чітко видно, наскільки ставок розраховується. І якщо ви бачите, що відповідно виходить так, що освітня субвенція розраховується по формулі, якби зверху,
І освітня субвенція витрачається абсолютно по іншому способу знизу. Уже ви, отримуючи обсяг освітньої субвенції, по школах йдете через штатні розписи і шкіл і так далі. Тобто трошки по-іншому. Освітня субвенція розраховується на розрахункові ставки, а ми їх витрачаємо на фактичні. І от коли от дуже велика різниця між фактичними і розрахунковими, у нас виникає якраз дефіцит освітньої субвенції. Але не тільки через те. Наприклад, Вінницька громада, яка має більше, ніж розрахункова наповнюваність класів, у них 27,5, у них 31 фактична наповнюваність. Вважалося би, що їм мало вистачати повністю коштів освітньої субвенції. Однак за рахунок того, що їхні класи майже всі діляться на групи, у них не вистачає коефіцієнту поділу на групи, за рахунок цього вони дофінансовують свої групи. Я хочу, щоб ви кожен подивилися на цей інструмент і попробували, покрутили його, і він вам обов'язково дасть розуміння, в чому можна, як його використовувати для оптимізації. Ви зрозумієте, на які ставки тут точно розраховується, чому у вас є нестача або навпаки залишки освітньої субвенції. Ну і з приводу залишків у нас під питанням те, що вони перенесуться на наступний рік. Асоціація ще кілька місяців тому давала листи про те, що вичерпуєте свої, витрачаєте свої залишки освітньої субвенції. Інакше Міністерство фінансів говорить про те, що громади, ну, м'яко кажучи, дають не зовсім вірну достовірну інформацію про те, що їм не вистачає, у них дефіцит освітньої субвенції, оскільки у них є залишки. Вони б'ють завжди на те, що якщо є залишки, то не може бути дефіциту. І залишки дійсно є. Я би хотів сказати, що у них залишки всі вичерпані. Може, хтось похвастається, скаже, що все, до кінця року їх уже не буде, тому що є така ймовірність, що вони не перейдуть на наступний рік. Створювали в своїх громадах. Було таке з фінансовим відділом, з головою якось. На наступний 22-й рік є ймовірність, що не перейдуть. Та в нас тільки після оптимізації проглядається, і за ці два місяці тільки з'явили. У нас було мінус, але оптимізували з бойовими діями, скажімо так, 10 закладів. І, в принципі, проглядається зараз. То ви радите їх використовувати на всі ті предмети та матеріали, ну, де ото дозволяють її використовувати, так? Дивіться, залишки формуються цьогорічні, вони стануть залишками тільки наступного року. Ви їх в наступному році будете витрачати. Ну так, я так і зрозумів. Так, вони не в кінці року стають залишками. Зараз ви їх можете, звичайно, теж витрачати, але тільки на оплату праці педагогічних працівників. А залишками, на які ви можете розраховувати і покращувати матеріально-технічний, наприклад, стан ваших закладів, це вони вже стануть в наступному році. А, добре. Значить, в наступному році положимо, як кажуть. Дякую. Я зазначу, що ситуація в нас абсолютно протилежна, ніж у колеги. Є залишки 2020 року, це 3,5 мільйони, і буде залишок дуже великий. Але на сьогодні вони не використані, ми маємо на меті використати ці 3,5, але не все так просто. Це велика сума. Це торги, це відкриті торги, це будівництво, це реконструкція. І не все, ну знаєте, ми їх спочатку, наприклад, коли організовували торги, ми їх резервували, цю процедуру, цей об'єкт резервували під саме залишки, а потім боролися за виділення цільової субвенції «Спроможна школа», аби все це переграти, потім міняли кошти, зараз використовуємо спроможну, потім будемо знову залишки. Це велика фінансова така піраміда, аби якось вижити і добудувати те, що ми зібрались добудувати за рахунок різних джерел фінансування. Маю надію, що ми використаємо, але ж боїмося, бо у нас вже плани в 22-му на оці залишки. Бо взялися за велику справу, я вам розказувала, це сучасна їдальня. Повністю під ключ своєю новою філософією. Ну так, тому і не використовуємо. Але вони для нас дуже цінні.
І всі в роботі поки що. Я зрозуміла, хто хотів би ще поділитися по залишкам. Я ще два слова хотіла сказати з приводу того, що формула освітньої субвенції зараз не затверджена, але на неї, відповідно до неї, розрахований бюджет на 22-й рік по освіті. Освітня субвенція на 22-й рік. Якраз на цьому Долинська громада, я писала це на сайті Асоціації міст України в новинах, вони якраз судяться, використовуючи цю те, що положення було не затверджено. Минулого року їм надали кошти освітньої субвенції по нових розрахунках, які не були затверджені положення. Тобто формула була затверджена пізніше, після того, як вийшов бюджет. Відповідно до того, не зрозуміло, чому їм нарахувалась така сума. Якби була попередня формула, у них би було на 35 мільйонів більше. Тому я думаю, що їх те, що вони судяться, це вже прецедент. Це вже говорить про те, що не треба складати руки, про те, що якщо в бюджетному кодексі, в нашому 103.2 написано, в статті 103.2 написано, що освітня субвенція спрямовується на заробітну плату, то вона повинна спрямовуватись на заробітну плату і всіх педагогів, які забезпечують повну загальну середню освіту. Слідкуємо за тим, як буде проходити суд, і підтримуємо їх морально. Прошу, хто ще хотів би запитання, і будемо закінчувати. Я так зрозуміла, запитань немає. Я хочу ще, просто я анонсувала про цей калькулятор, і я зроблю табличку для громад в Excel, де можна буде вже побачити зразу оцю різницю між фактичною і розрахунковою, і пограйтеся тоді з цією табличкою, я надішлю кожному учаснику, я думаю, вам тоді буде більш зрозуміліше, тому що дуже швидко і галопом хотілося сказати більше, маємо вже закінчувати. І коли ви будете мати цей інструмент уже реально в руках, ви побачите, який він крутий, скільки звідти можна витягнути інформації, яка буде вам необхідна, точно необхідна для того, щоб побачити, що це дає для оптимізації, які є можливості, до чого треба прагнути, які є орієнти. Дуже вам вдячна, що ви всі були активними. Прошу, залучайтеся так само активно до обговорення в нашій мережі. У нас проходять і інколи навіть ввечері дивлюсь, вже вияснили всі питання між собою. Дякую всім, хто долучається. Була рада бачити і сподіваюся до наступних зустрічей. До побачення.